Українська морська піхота, вартові наших берегів, у воді, на суходолі і у повітрі – сильні, витривалі духом та тілом. Морська піхота розпочинається не з статуту чи бойової техніки, не зі зброї та навіть не з окремого прикладу. Все це вкрай важливе, але не головне. Початок у непохитній вірі у бойове братерство, у нескореності, мужності та відвазі, у прагненні перемоги заради миру на рідній землі. Дружній та міцний колектив морських піхотинців продовжує збільшувати свою чисельність. Морська піхота – це найкраще, що може бути в Збройних силах, тому що це згуртований колектив, який стоїть на сторожі миру, але і стоїть за кожен за кожного. Тобто один військовослужбовець ніколи не залишиться на самоті. Їх же ж колеги, їх співслужбовці завжди підтримують, як в бойовій обстановці, так і у цивільному житті. Тому, по-перше, це гарний колектив, по-друге, це стабільне грошове забезпечення. 35-та окрема бригада морської піхоти базується в селищі Дачне на Одещині. Тут вже збудовано новенький гуртожиток для офіцерів. Вже найближчим часом очікується відкриття ще одного, вже для контрактників. Розраховані кімнати і для сімей. На території є спортивний майданчик та технічні приміщення. Не менш важливим залишається стабільне грошове забезпечення. Бути морським піхотинцем завжди було престижно. Сила духу, фізична витривалість, сміливість – все це про них.